Виктор Янукович может обмануть китайцев. Об этом предупреждает Одесская областная организация партии «Удар» Виталия Кличко. Пока президент Украины пребывает с визитом в Поднебесной, активисты «Удара» провели предупредительный пикет у Генерального консульства Китая в Одессе. Китай, Януковичу не доверяй! Китай, Януковичу не доверяй! Кинули нас, кинут и вас. Это предупреждение написано на украинском и китайском языках. Партия «Удар» утверждает, президент, который почти за 4 года не сумел улучшить положение дел в своей стране, может принести только вред всем остальным. Верить ему и иметь с ним дело нельзя. Мы стоим на пороге суттевых змін, напередодні достроковых выборов Верховной Рады Украины, відставки Кабинета министров Украины и достроковых выборов президента Украины. Тому ми, активісти Євромайдану, просто пересічні одесити, прийшли сьогодні до наших китайських партнерів звернутися з проханням не підписувати жодних офіційних угод з цією людиною, Віктором Януковичем. Оскільки найближчим часом в Україні буде нова влада. Учасники акції, члени партії «Удар» і всі бажаючі підписали письменне обращення китайському правительству. Накануні його содержання одобрили учасники Одеського Євромайдана на Приморському бульварі. Бумагу намірювалися передати через Генеральне консульство. Довго дзвонили в двері, питались договоритися о встречі по телефону, но ніхто не вийшов. Осторожні дипломати обходять опозицію стороною. Екземпляр обращення оставили в дверях. А на майбутнє, представникам китайської сторони, прошу все ж таки більш відкрито ставитись до представників територіальної громади, в місті якої ви розташовані. Областная организация партии «Удар» вышлет обращение Генеральному консульству Китая в Одессе с заказным письмом. Александр Виноградов, Евгений Войтенко, телекомпания «Круг».